продовжуємо роботу в Українському кризовому медіа-центрі. Наступна наша тема – це презентація та обговорення доповіді Центру інформації про права людини, становище правозахисників на підконтрольних уряду територіях України 3 роки після Євромайдану. Нашими спікерами будуть Тетяна Печончик, голова правління Центру інформації про права людини, Гаррі Хумель, директор з політики Нідерландського Гельсінського комітету, також Дмитро Шерембей, голова координаційної ради Всеукраїнської благодійної організації «Всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛ/СНІД», також Максим Корнієнко, директор координаційного центру «Правозахисник», Михайло Барчук, активіст, який захищає довкілля у Власівці Кіровоградської області, і Ніна Потарська, консультант Міжнародної жіночої ліги «За мир і свободу». Шановні спікери, прошу до слова. Доброго дня, дорогі колеги. Мене звати Тетяна Печончик, і я представляю Центр інформації про права людини. І сьогодні ми вас сюди запросили для того, аби презентувати та обговорити нашу доповідь «Становище правозахисників на підконтрольних уряду територіях України 3 роки після Майдану». І цю доповідь ми підготували за підтримки Нідерландського Гельсінського комітету, представник якого сьогодні є тут з нами, а також Гельсінського фонду з прав людини Польща. Власне, коли ми готували цю доповідь, а ми працювали над нею більше ніж півроку, то ми хотіли подивитися на те, з якими проблемами зіштовхуються правозахисники та активісти, які діють на захист громадських інтересів на підконтрольних уряду територіях. Ми спеціально не брали випадки, коли переслідувалися правозахисники та активісти в Криму і на Донбасі, оскільки там практично знищено громадянське суспільство. І, звичайно, можливо, ми зробимо ще одну окрему доповідь, яка фокусована саме на ці регіони, які не підконтрольні Україні. Але зараз ми би хотіли подивитися на решту території України, яка знаходиться під юрисдикцією українського уряду і де діє правоохоронна система, де діє судова система, і подивитися на те, а в якій ситуації перебувають ті, хто захищають права інших людей, або в мирний та ненасильницький спосіб відстоюють суспільні інтереси. І коли ми назвали цю доповідь «Становище правозахисників», то я би хотіла акцентувати увагу на тому, що ми розуміємо поняття правозахисника досить широко, як хто індивідуально або з іншими прагне захищати і забезпечувати права людини і основні свободи. І я скажу, що, наприклад, слідом за резолюцією Ради ООН з прав людини, ми в нашому фокусі уваги тримали також і тих активістів, які займалися захистом екологічних прав або земельних прав, або протистояли корупції, організованій злочинності і займалися іншими питаннями, які становлять суспільний інтерес. Тому загалом ми можемо сказати, що ця доповідь, вона відображає взагалі будь-які випадки перешкоджання роботі громадських активістів і тиску на громадянське суспільство в Україні. Загалом в нашій доповіді міститься більше 50 випадків перешкоджання діяльності правозахисників та громадських активістів, які діють на захист суспільних інтересів з березня 2014 року по березень 2017 року. Це, звичайно, не є повний і вичерпний перелік, тому що очевидно, що таких випадків було більше. Однак нашою метою було не стільки зробити вичерпний повністю аналіз, оскільки його, мабуть, було зробити значно складніше, скільки проаналізувати ті факти і тенденції, якісь системні явища, з якими зіштовхувалися в своїй роботі правозахисники та громадські активісти. І ми в своїй доповіді окремо виокремили і зафіксували, наприклад, випадки перешкоджання реалізації громадськими активістами та правозахисниками таких базових свобод, як свобода пересування, або свобода об'єднань та асоціацій, або свобода мирних зібрань. Крім того, ми зафіксували ряд випадків фізичного насильства, це і вбивства, побиття, пошкодження майна, офісів, підпали машин, які були спрямовані на те, аби перешкодити людям займатися їхньою громадською
громадською діяльністю або помститися за те, що вони роблять. Крім того, ми зафіксували випадки адміністративного та кримінального переслідування, дискредитаційні кампанії, спрямовані проти антикорупційних активістів чи активістів, які працювали в зоні конфлікту на Донбасі, стеження, прослуховування і інші випадки. Власне, я хочу в своєму виступі коротко зупинитися на наших загальних висновках, до яких ми прийшли, коли ми готували це дослідження. Отже, якщо говорити про загальну атмосферу для роботи правозахисників та громадських активістів в Україні, то можна сказати, що на рівні реалізації базових свобод ми зафіксували певні негативні тенденції і перешкоджання, хоча в цілому в Україні є свобода об'єднань, свобода мирних зібрань, і загалом ми набагато більше, ніж, скажімо, жителі сусідніх авторитарних країн можуть користуватися цими свободами. Якщо говорити про свободу пересування, то основною проблемою, на нашу думку, є те, що український уряд суттєво обмежив доступ іноземних правозахисників до Криму, оскільки процедура, яка встановлена на національному рівні, для того, аби іноземні правозахисники могли отримати спеціальний дозвіл на відвідування Криму і здійснення правозахисної роботи там, є значно складною, бюрократичною, вимагає багато часу, зусиль. І в кінці відомі випадки, коли люди взагалі отримували відмови в отриманні такого спеціального пропуску для здійснення правозахисної роботи в Криму. Якщо говорити про сферу свободи мирних зібрань, то найбільші проблеми тут має ЛГБТ-спільнота. І ми зафіксували протягом останніх 3 років ряд випадків, коли ЛГБТ-активістам суд забороняв проводити їхні мирні зібрання, марші, фестивалі в різних містах України. Якщо говорити про свободу об'єднань та асоціацій, то тут ми спостерігаємо недавнє таке явище, яке є системним втручанням і тиском. Це запровадження електронного декларування для антикорупційних активістів, для тих людей, які протидіють корупції, які тепер повинні будуть так само, як чиновники, декларувати свої статки. І ми вважаємо, що це є втручанням у свободу асоціацій і свободу об'єднань. Проте однією із найсерйозніших проблем, яку ми побачили, є величезна хвиля фізичного насильства по відношенню до тих активістів, які відстоюють права людини та борються і суспільні інтереси. Зокрема, ми зафіксували випадки вбивств, погроз, фізичного насильства, побиттів, пошкодження нападів на офіси, пошкодження техніки, підпали автомобілів. І основними об'єктами цієї хвилі такої фізичного насильства стали такі групи, як активісти, які протидіють корупції та організованій злочинності – це одна група. Друга група – це активісти, що виступають на захист екологічних та земельних прав. Наприклад, люди, які протестують проти знищення парків у містах або проти якихось шкідливих заводів. І я скажу, що дуже часто між цими групами є межа така умовна, тому що дуже часто ці люди так само і протидіють корупції, яку вони виявляють на місцевому рівні. Ще однією групою, яка піддавалася системним фізичним нападам, були ЛГБТ-активісти і представниці феміністичних рухів. І ми зафіксували ряд випадків, коли поступали погрози, коли відбувалися побиття саме цієї групи. Крім того, ще 2 групи, які потерпали від фізичних нападів, це волонтери, які допомагають військовим та постраждалим у ході збройного конфлікту, а також внутрішньопереміщеним особам. Зокрема, була хвиля нападів і підпалів, обстрілів офісів волонтерів у різних містах України. А крім того, ще однією групою є адвокати, які постраждали через свою професійну діяльність, спрямовану на захист прав людини. І також це є, ми зафіксували і випадок вбивства, і
підпали офісів і фізичні напади, підпали автомобілів цих адвокатів. Крім того, ми у своїй доповіді хочемо зазначити ще на таку небезпечну, звернути увагу на таку небезпечну тенденцію, як порушення приватності і стеження за активістами. Особливо це стосувалося активістів, які протистоять корупції. І, власне, був ряд випадків, коли персональні дані цих активістів виливалися в інтернет, і це потім ставало основою для ведення проти них масштабних дискредитаційних кампаній, коли намагалися їх очорнити, виставити корупціонерами, і ми бачили, що ці матеріали дуже ширилися в соціальних мережах, і також вони публікувалися на різних сайтах інтернет-видань сумнівної якості. І, власне, такі дискредитаційні кампанії були спрямовані, як я вже сказала, проти антикорупційних активістів, проти тих, хто боровся за прозорість державних закупівель, за те, щоб передати закупівлі медичних препаратів міжнародним організаціям, за встановлення нових антикорупційних органів. І це, на нашу думку, є дуже тривожною тенденцією. Крім того, зафіксовані дискредитаційні кампанії проти активістів, які працювали в зоні конфлікту на Донбасі, їх часто звинувачували в сепаратизмі, або, наприклад, миротворець вносив їх в свій список, і ці активісти також потерпали від того, що в інтернеті ширилися публікації, які їх дискредитували, і також там публікувалися їхні персональні дані. Окрім того, ми зафіксували ряд випадків кримінального переслідування активістів, і від цього виду переслідувань потерпали активісти, які протистоять корупції і діють на захист довкілля, а також адвокати. Наприклад, детальніше ми розкажемо про кримінальні справи проти Дмитра Шерембея, Віталія Шабуніна, Олега Веремієнка, а також справа захисників озера Качини в Києві. І нарешті хочемо звернути увагу ще на випадки адміністративного переслідування, які також трапляються. Наприклад, в цьому контексті хочеться згадати про справу Максима Корнієнка. Це активіст, який незаконно отримав 15 діб адміністративного арешту за те, що він здійснював моніторинг судового процесу. Тому от такою є загальна картина. Більш детально про ці всі випадки ви можете прочитати в нашій доповіді. А я хотіла би сказати про кілька головних висновків, до яких ми прийшли, провівши це дослідження. Перший висновок є таким, що навіть якщо в Україні немає цілеспрямованої державної системи переслідування активістів і правозахисників, однак вони перебувають у дуже вразливому становищі через загальну неефективність правоохоронної та судової системи, через відсутність дієвих реформ. І крім того, ситуація ще більше погіршилася в зв'язку з тим, що взагалі рівень криміногенності зріс після збройного конфлікту в Україні. Правозахисники і громадські активісти, які діють на захист суспільних інтересів, є тими групами громадян, які найбільш активно виступають, коли вони бачать якусь несправедливість, і в зв'язку з цим вони є першими об'єктами, які потім піддаються різним видам атак і переслідувань. І в зв'язку з цим ми надзвичайно занепокоєні тою безкарністю, яка панує в країні. Адже ми проаналізували, що переважна більшість випадків, коли відбувалися напади, побиття активістів, є нерозслідуваними. Можна на пальцях перерахувати ті випадки, де насправді відбулося розслідування, і де воно було хоча б якоюсь мірою ефективним. І тут проблемою є те, що така безкарність, вона є такою лавиною, яка завжди йде по наростаючій. Тому що якщо відбувається напад, фізичне насильство і немає ефективного розслідування, і існує велика ймовірність про те, що це буде повторюватися знову і знову. Наприклад, тут із нами присутній активіст із Кіровоградської області, з Власівки, Михайло Берчук, на якого напали минулого року восени. Це розслідування не було проведено, не встановлено
встановили, хто, і потім його другий раз жорстоко побили в березні цього року. Крім того, на Віктора Бархоленка, активіста, який в Приірпінні бореться за екологічні права проти забудовників, на нього здійснювали 4 такі напади, один за одним, і кожен наступний фактично заохочував нападників до того, що їм за це нічого не буде, немає ніякої кари. І тому ми вважаємо, що перша і дуже серйозна проблема – це безкарність розслідування нападів, безкарність тих нападів, які були здійснені на активістів і правозахисників, а також неефективність загальної судової та правоохоронної системи. Друга небезпечна дуже тенденція, на нашу думку, це кампанії дискредитації, спрямовані на антикорупційних активістів. Ми бачимо зараз, що немає якоїсь реакції з боку суспільства, з боку влади на розгортання цих кампаній, і це є першим кроком, за яким можуть слідувати подальші заходи, зокрема і законодавчі, які звужують простір для роботи громадянського суспільства і звужують і є перешкодами для реалізації цією групою своїх задач, спрямованих на протидію корупції. Ми бачимо про те, що персональні дані активістів викладаються у відкритий доступ, ми бачимо, що на основі них будуються брудні публікації, і я хочу звернути увагу на досвід Росії, де насправді громадянське суспільство зараз перебуває в дуже поганій ситуації, а все починалося з таких самодискредитаційних кампаній, які зараз розгортаються в Україні. Якщо знищити громадянське суспільство, знищити його авторитет, то потім владі набагато легше стає атакувати і обмежувати законодавчо можливості для роботи цих активістів. І в зв'язку з цим я хочу звернути увагу на третій ключовий висновок і небезпечну тенденцію, яка проявилася вже на системному рівні з боку влади, це введення електронного декларування для антикорупційних активістів, яке засудили дуже багато міжнародних і українських організацій. І ми бачимо, що досі немає ніякої реакції, хоч були обіцянки створити робочу групу і переглянути це все. Ми бачимо, що ніяких кроків немає, і влада починає маленькими кроками наступати на громадянське суспільство, тому якщо цей наступ не зупинити, ми боїмося, що Україна може піти по дуже поганому сценарію. На цьому я зупиняюся і хотіла би зараз передати слово для того, аби активісти, які потерпали від різних видів переслідування, які, зокрема, випадки яких є перераховані в нашій доповіді, розповіли вам на власному прикладі, з чим вони зіштовхуються, коли відстоюють права людини і суспільні інтереси. Зараз я хочу передати слово Дмитру Шеремпею, який очолює мережу людей, які живуть з ВІЛ. І Дмитро протягом 3 років після Майдану ставав об'єктами кримінального переслідування. Проти нього було відкрито кілька кримінальних справ, були дискредитаційні кампанії. І я хочу, щоб Дмитро розповів коротко, як це було і чи була якась реакція. За 3 минути я очень коротко хочу рассказать суть, зачем это происходит в Украине. Давайте представим себе на секунду, если сегодня все активисты в этой стране замолчат. Вот просто представим себе на секунду. По сути, это самая благоприятная среда для коррупции и грабежа. Вот самая благоприятная. И возбуждение уголовных дел, прямые угрозы, физические угрозы, угрозы судом, обыски – это форма закрытия рта, я так называю это. То есть все, что они хотят, чтобы мы закрыли рот. И в конечном счете не лезли в их грабеж. А для любого активиста, либо человека, который встал на какой-то путь защищать права других людей, либо своих, и в конечном счете с другой стороны будут какие-то коммерческие интересы, он должен понимать, что это часть жизни любого активного любой группы гражданского сектора. Возбуждают уголовные дела даже без заявителя. То есть не существует человека, который написал заявление. Его не существует. Генеральная прокуратура, прочитав пост годичной давности, ну, там разное, пишут, да, о нас, решила, что в этом посте существуют признаки преступления, на основании этого они возбуждают уголовное дело, допрашивают всех твоих сотрудников, тебя, ищут, не зная, что идти, потому что они теоретически понимают, что, ну, какое-то все-таки должно быть в принципе преступление.
В этой всей схеме на самом деле включаются другие всякие инструменты. Это все форма забирать у вас время, силы, энтузиазм. Это такая латентная форма запугивания. И на самом деле, когда это будет одно, два, три уголовных дела, судебный какой-то процесс, это у тебя очень много забирает энергии. У нашей организации за последние, ну скажу, в общей совокупности 3 года, более 400 часов допросов. Но это только допросов. Я уже все походы во все суды и милиции уже не буду перечислять. И, конечно же, мы понимаем, что если мы, не дай бог, сдадимся, если мы, не дай бог, опустим руки, то в конечном счете та сторона победит. Правоохранительные органы на сегодняшний день не возбудили ни одного уголовного дела, ни одного нападения, угроз, либо дискредитации неправительственных организаций в Украине. Ни одного. Мало того, на наше обращение возбудить уголовное дело, в общем-то, с хищением 40 миллионов гривен, с полным пакетом документов, которые мы передали на чиновника, 5 месяцев не могут возбудить уголовное дело. Но за публикацию в Фейсбуке годичной давности возбудили за 1 час. Нашли, проанализировали и возбудили. Ну и на самом деле даже эти следователи находятся в такой ситуации, когда им надо делать, в общем-то, неприродные для себя вещи. Выдумывать причины, почему они тебя будут допрашивать. Существует большой список, на самом деле, организаций, которые находятся здесь и не находятся в этом зале, которые терпят на себе на национальном, региональном и местном уровне подобное притеснение. Моя позиция простая. И нашей организации. Не существует ни одного уголовного дела, которое нас остановит. Не существует ни одного судебного процесса, который нам закроет рот. И власть, и те люди, которые за этим стоят, они должны это раз и навсегда для себя уяснить. Украина меняется благодаря тому, что люди становятся свободными. И мы за эту свободу готовы бороться до конца. И мы думаем, что и это уголовное дело на самом деле в конечном счете мы закроем, благодаря здравому смыслу и настойчивости. И сколько бы они ни возбуждали уголовных дел, мы все равно будем добиваться своего. Останавливать коррупцию и менять Украину. Дякую. Михайло Берчук, паралімпієць, активіст із Власівки Кіровоградської області, боровся із забрудненням навколишнього середовища через роботу підприємства, яке виробляє олію та майонези, і двічі ставав жертвою побиття, як я вже сказала, один раз минулого року, один раз в цьому році. Михайло, розкажіть, будь ласка, як це відбувалося, і чи було якесь проведено розслідування, чи була якась реакція з боку правоохоронних органів на ваші побиття? Я зайнявся цією справою ще до 2014 року. Починаючи працювати на підприємстві, яке розташоване на селищі Власівка Кіровоградської області, існує дуже великий виробник олії майонезів, дуже відомої торгової марки по Україні і за кордоном. Суть заключається в тому, що його діяльність пов'язана з тим, що відбувається порушення дуже великої норми, як за будівництвом, технічними нормами, екологічними нормами, небезпекою для здоров'я. Тобто відбувається повне порушення законів України. Головна із них – це стаття номер 50 Конституції України «Право на здоровий спосіб життя і екологію». Враховуючи те, що у 2013 році відбулася пожежа одного із цехів, яку гасили 4 години, це олія. Вона вогненебезпечна і небезпечна для території, на якій воно знаходиться, адже там використовується дуже багато хімії, розчинників і будь-який вибух може знести все селище, а також забруднити річку Дніпро і місто Кременчук і далі. Після того, як мене мама померла від раку у 2014 році, я, виходить, якби звільнився з цього підприємства і почав роботу роз'яснювальну серед мешканців про те, що це підприємство дуже небезпечно впливає на здоров'я дітей і дорослих, адже алергічна реакція щодня розповсюджується по селищу, воно існує без очисних споруд 20 років. На даний момент, коли з'явилася інформація про будівництво соєвого заводу,
Тобто це більше спонукало до дій. Мирна акція 10 жовтня 2016 року привернула увагу населення і цього ж самого підприємця, що призвело до того, що в наступному місяці, 10 жовтня, на мене було скоєно напад. О 14.00 при свідках двоє осіб зробили напад. Кримінальна справа відкрита, пройшло 8 місяців. Ця справа складає 20 сторінок, розслідування затормажується і не проводиться. Тобто поліція намагається спустити на непрофесійність і нічого заподіяти не можна. Тобто повна безкарність призвела до того, що після зборів громадських слухань 11 лютого цього року, де було вирішене питання існування соєвого заводу, просував із цієї мешканців один я проти, призвело до того, що 14 березня 2017 року, о 10 ранку, при свідках на мене було скоєно напад з використанням бейсбольних біт. Нападники не мали маск, вони не боялись нічого, вони уїхали на автомобілі, який зафіксували відеокамери, запам'ятали номера, свідки. І зараз відбувається підтасовка фактів. Оскільки я ознайомився з справою поверхнево, у мене немає адвоката, і я не в змозі утримувати на дану вартість. Там ясно зазначено, що нападники були в масках, хоча свідки, які були поруч з мене, це протестують, що такого не існувало. Тобто правоохоронні органи замовчують і намагаються знову пустити на дезінформацію і зупинити будь-яке розслідування, адже воно пов'язано з великими грошима. Тому я можу лише сказати, що якщо злочинці не піймані і розслідування триває, немає гарантії, що третій напад не призведе до моєї особистої смерті або загрози моєї життю моєї родини, адже цей другий напад призвів до того, що я в реанімації в обласній лікарні перебував 2 тижні після операції з трепанації черепа. І на даний момент у мене існує дирка в голові, яка візуально не зникла і не зникне на все життя. Це був акт залякування населення, і він вплив частково. Але життя триває, воно невелике, і у нас майбутнє наших дітей, і майбутнє тої держави, і місця, де ми живемо, і на тій території, де ми живемо, ми повинні будувати і боротися за це. Це головна ідея нас, як активістів, нас, як мешканців, як батьків. Іншого не дано. Ми живемо тут, і ми повинні боротися. Немає значення, якого ти рівня соціального. Багатий, бідний, здоровий, вади якісь чи ні. Ми всі однакові перед законом. Але, на жаль, в нашій державі закони частково працюють не на нас. І демократія, на жаль, працює не на нас. Тобто треба міняти те, що зараз існує. Треба міняти закони, треба шукати способи відповідальності правоохоронних органів за свою бездіяльність. І тільки тоді будуть зміни в цьому суспільстві і в цій країні. Це все, що я можу сказати на даний момент. Так, дякую, дякую, Михайле. Зараз я хочу передати слово Максимові Корнієнку, який здійснював спостереження за судовим процесом у Вовчанському районному суді Харківської області, записував те, що відбувалося в залі суду на мобільний телефон, а коли суддя сказав йому зупинити, припинити це робити, не надавши законного обґрунтування, він відмовився це зробити, і зрештою все це вилилось для нього в 15 діб адміністративного арешту. Будь ласка, розкажіть нам детальніше про це. Дякую. Ситуація в тому, що наша організація займається захистом прав людини різних національностей. От до нас звернулися представники ромської національності та повідомили, що з них вимагають гроші та порушують їх права. І якщо вони не сплатять гроші, то одному із підозрюваних обвинувачених вже було грозило 8 років. Я приїхав для того, щоб побачити, наскільки
будуть порушуватися права людини, не будуть порушуватися. І побачив, що в зал судових засідань заходить жіночка, сідає на місце, де знаходиться суддя, і починає судовий присяг. Без мантії, без нагрудного знаку. Коли я побачив, що є порушення чинного законодавства, я почав знімати на мобільний телефон, як це передбачає чинне законодавство України. Суддя почала ображати мене за всяким образом, мені казати, що хватить знайомку, що в мене немає дозволу від неї. Я пояснив, що такий дозвіл мені не потрібен. Через близько хвилин, через 15, вона викликала співробітників поліції, які були частина в формі, частина без форми, ніхто не представлявся. Я вийшов із залу суду, так як була об'явлена перерва, і вже туди не мав можливості фактично зайти. Тільки те, що я йшов з адвокатом, мене пропустили до залу суду. І я далі продовжу зйомку даного судового засідання. Суддя наказав судовому розпоряднику мене викинути із залу суду, та я сказав, що це неможливо. Судовий представник, судовий розпорядник мені сказав, що добре, неможливо, але ми вас викидувати не будемо. На що вона наказала співробітників поліції мене просто викинути із залу суду. І співробітники поліції мене викинули та доправили до райвідділку. Жодних вимог до мене не було, крім як припинити зйомку, відеозйомку. По-дальшому мене нігде ніхто не зареєстрував, жодного протоколу затримання не було. І через більш ніж 3 години мене доправили до суду. І та ж суддя без адвоката, без інших, не дав мені можливості ознайомитися ні з матеріалами справи, порушуючи всі вимоги чинного законодавства, мене приговорила до 15 діб арешту. На другий день до мене вже нікого не пускали, ні адвоката фактично до мене не допустили, ні моїх родичів. Стан мого здоров'я був уже критичний, за 4 дні 20 швидких. Стан був на грані інсульту. Но по моїй інформації було заборонено мене госпіталізувати до лікарні, тому до мене приїжджала швидка, робили уколи і уїжджали. Тільки після того, як до ізолятора вірного тримання приїхали представники омбудсмена, після того мені допускали вже родичів. Після того, як я був звільнений з під варти, я звернувся до прокуратури Харківської області і 4 місяці боровся за те, щоб даний факт був внесений до реєстру до судових розслідувань. Зверталися 5 народних депутатів, нічого не допомагало. Після того, як суд зобов'язав прокуратуру внести до єдиного реєстру до судових розслідувань, фактично, після того зовсім нічого також не робило. Ефективно з розслідування немає. Мене потерпілим також не визнають. І це дуже практика Харківської обласної прокуратури. Таких дуже багато справ, коли ефективного розслідування нема. А ті особи, які якимось чином захищають права людини, вони або піддаються арешту, або кримінальному переслідуванню. І на даний час я буду робити все, щоб суддя, яка неправомірна, з особистої помсти до мене, мене притягнуло до 15 діб. Правоохоронці також тиснули на мене, до мене була застосована сила, немотивована сила. І в даному випадку я вважаю, що якщо ефективного захисту, ефективного розслідування буде, то така ситуація буде не одна в Харківській області. Ми бачимо, якщо ми будемо захищати права людини, представників ромської національності, які я захищав в суді, ми побачили, що є в Харківській області. Вже є стрільба і вже є труп. І це дуже явно видно, що представники харківських правоохоронців не бажають якісь чини захищати права людини. Так, дякую, Максиме. Хочу передати слово Ніні Потарській, яка на власному досвіді розповість про ті проблеми, з якими зіштовхуються активісти, що працюють в зоні збройного конфлікту на Донбасі.
Добрый день. Большое спасибо Центру информации про права человека за поднятие этой темы, поскольку тема конфликта, тема работы на подконтрольной, на неподконтрольной территории, она сейчас стигматизируются активисты, активистки, которые занимаются диалоговыми инициативами, инициативами, связанными с миротворчеством. И моя работа заключалась на подконтрольной и неподконтрольной территории 3 года назад, 2 года назад, связана была с исследованием ситуации. Это было социологическое исследование и исследование ситуации с экономическими связями подконтрольной и неподконтрольной территории Украины. Конечно, не вся информация, которую я нахожу и получаю, она приятна, она приятна для государства, но проблемы, с которыми мы сталкиваемся, мы стараемся информировать для того, чтобы менять эту ситуацию. И мы несколько месяцев в 2015 году находились на неподконтрольной территории Украины, в Донецке, в Луганской и в нескольких городах. Для того, чтобы безопасно там находиться, и это не первый мой конфликт, в котором я работаю, обязательно для журналистов и для представителей, там, для социологов обязательно необходима аккредитация тех структур, которые обеспечивают эффективный контроль над территорией. Поскольку в противном случае все, кто не попадает под согласование работы, они оказываются либо плененными, либо арестованными, да, либо работать невозможно. И поскольку конфликт в Украине, он связан не только с военными действиями, это также ограничение и взаимодействие в информационном пространстве, поскольку никто не знает, с той стороны не знает, что происходит здесь, с этой стороны не знаем, что происходит в Донецке на самом деле и в Луганске. Многие журналисты в 2014, в 2015, в 2016 году продолжали ездить и работать, за что и были размещены в список со всеми персональными данными на сайте «Миротворец». Поскольку у нас нет статей, запрещающих подобную работу и нахождение на неподконтрольной территории, сайт «Миротворец» и работу сайта «Миротворец» мы рассматривали скорее как выкладывание наших персональных данных, как, опять же, психологическое давление и попытки помешать нашей работе, нашей деятельности. На данный момент относительно нашего дела. Мы в декабре 2016 года по 214 КПК подали заявление про преступление. На данный момент его не возбудили, поскольку происходили какие-то магические действия с нашими документами. Заявление то пропадало, то снова появлялось. Потом по решению суда, по ухвале суда было все-таки назначено, чтобы дело было открыто, но ухвала потерялась между Соломенским судом и Соломенским отделением. И если бы не поддержка УГСПЛ и постоянный контроль за тем, каким образом, куда мы должны бежать и какое заявление писать, я вот тут соглашусь полностью с коллегой, потому, поскольку вся эта судебное разбирательство занимает колоссальное количество времени и сил. И если у активистов нет поддержки адвокатов, которые бесплатных адвокатов, и организаций, которые могут оказывать юридическую помощь, то такие действия по защите себя практически невозможно произвести. И что для меня, как у меня активистский стаж, наверное, порядка 15 лет, в нашей стране, и я сталкивалась с разными ситуациями. То, что сегодня происходит, даже не всегда можно соотнести с тем, что нам предлагал злочинный режим и что мы испытывали во время Кучмы кровавого, опять же. И здесь, на мой взгляд, есть, кроме этого, негативные тенденции вот, по смещению фокуса
том числе и общественного мнения, поскольку физическое насилие и разрешение физического насилия, оно легализируется, одобряется и нормализируется. И очень часто мы имели примеры, когда, если дело касается расследований политических оппонентов и нарушений их прав, то появляется вроде бы как некий консенсус, что эти люди сами виноваты, поскольку они не попадают на данный момент в определенные политические тренды. Я здесь в первую очередь имею, хотела бы говорить о тех случаях преследования, в том числе тех, кого называли сепаратистами, поскольку под это определение может попасть практически любой. Здесь нет четкого определения и здесь нет четкой квалификации. Месяц назад был эпизод, когда активиста, который на день, во время антимайдана ему было 16-17 лет, человек засветился два раза в фотографиях, не как активный участник, а как присутствующий там. И это дало возможность... в том числе вот, среди общественности дать как бы согласие на то, что причинение ему телесных повреждений, тяжких телесных повреждений, это нормально, поскольку человек является сепаратистом. И здесь мы забываем, что такими маленькими шажочками мы постепенно выходим из поля законности, поля легальности и за пределы прав человека. Дякую. А зараз я хочу сказати, що у нас в залі, очевидно, є присутні інші активісти, справи яких так само описані в нашій доповіді. Можливо, вони захочуть теж пізніше поділитися і своїми історіями. А я хочу зараз передати слово Гаррі Хумелю, представнику Нідерландського Гельсінського комітету, для того, аби він дав свою оцінку, власне, що він думає про цю доповідь і які рекомендації можна дати з точки зору міжнародних стандартів. Thank you, Tanya. Дякую, Тетяна. Мене звуть Марк Хумел. Я працюю у комітеті, Гельсінському комітеті Нідерландів. Я був свідком розвитку концепції захисника прав людини. Я пояснював, як повинні бути захищені права захисників прав людини. І у ООН була створена декларація, де я був серед розробників. У 1998 році, майже 20 років тому, була прийнята декларація ООН щодо прав захисників, про правозахисників. Тобто на рівні ООН зафіксовані права правозахисників на захист, і це вимога ООН для всіх держав, для їхніх урядів надати можливість працювати правозахисникам, забезпечити їхні права на вільні збори, на вільну асоціацію і захищати правозахисників активним чином. І вважаю, що у ситуації, яка склалася в Україні сьогодні, коли я чую ці історії сьогодні, це якраз є актуальним сьогодні. Потрібні активні зусилля з захисту прав правозахисників від фізичного побиття, нападів фізичних, повинні прийматися відповідні заходи під час розслідування фактів у кримінальних переслідуваннях. І стигматизація, вона частково
викликана саме діями органів влади в Україні і інституції, українських органів влади, вони намагаються такі приймати кроки, такі заходи, які заважають правозахисникам працювати, замість того, щоб активно захищати права правозахисників, чого вимагають міжнародні стандарти, активних кроків з боку органів влади і уряду, комплексному захисті прав правозахисників. Це питання не тільки закону, а й це питання належного розвитку суспільства. У мене в руках документ комісара з прав людини, і документ говорить, що в суспільстві обов'язково відповідно до міжнародного законодавства з прав людини повинні дотримуватися права правозахисників, які не мають працювати, що необхідно для належного розвитку суспільства і з метою захисту основ суспільства і у протилежному випадку це буде закриттям права голосу, закриттям роту тих меншин, тих активістів і припинить нормальний розвиток суспільства. І у деяких суспільствах відбувається парадоксальна ситуація, де авторитарні уряди, вони кажуть, чому ми маємо захищати тих людей, які критикують нас, захисники прав людини. Повинні бути захищені це питання прав людини. Сприяти діяльності тих людей, які критикують ті самі уряди. Є цілі регіони і для видано спеціальні правила. В мене в руках вони перебувають, ця книга, і ця брошура розповідає процедури, як уряд повинен працювати у захисті правозахисників, чого вимагає ООН та інші міжнародні органи від урядів та державних органів країн, щоб виступати на захист людей, які намагаються захищати права людини. Я пам'ятаю зустрічі, коли ми розробляли цей підручник, ці інструкції для країн. І у тих країнах, які найбільше всього застосовують репресії до правозахисників, ситуація виглядає там парадоксальною. Є кілька країн у регіоні ОЕСР, і Україна одна з них, які є певні сили, які хочуть припинити зусилля держави у захисті правозахисників, у розслідуванні випадків побиття та інших нападів на правозахисників, на активістів, які виступали проти корупції, які виступали за реформу електронного декларування в Україні. І ми повинен
Тут я хочу показати, в мене в руках звіт про захист прав захисників у світі, у різних країнах світу. Я вважаю, що це те, що українські парламентарі та уряд повинні розглянути цей звіт, щоб закон про захист правозахисників працював. О, в Нідерландах ми маємо реалізувати цей закон, який вже в нас прийнятий. На реалізацію потрібні і кошти, і спеціальні механізми, і це найважливіше, що потрібно. Пріоритети, це пріоритети, які ми маємо виконати, тому що і про це говориться у звіті. Перейти до обговорення та запитань із залу. Ми сюди запросили не тільки журналістів та інших активістів, які згадані в цій доповіді, але й міжнародні організації, посольства, представників правоохоронних органів. Тому будемо раді почути будь-які запитання або коментарі від вас. Будь ласка. Шановні колеги, будь ласка, представляйтеся. Дуже дякую. Ольга Коцько, заступник керівника НВР «Правий сектор». Я хочу сказати, трошки доповнити вашу доповідь, і хочу сказати з боку тих націоналістів, які починали Майдан, які починали протистояння перед зовнішнім окупантом, які зараз до сьогоднішнього дня борються за незалежність та територію нашої України. І хочу сказати від імені всіх моїх побратимів і від свого імені також. Тут багато говорилося про фізичне насильство і... Я хочу сказати, що фізичне насильство – це справді, от як говорили активісти, це справді є таке, мають місце так званими тетушками, які наймані владою так званою нашою, наймаються ці люди для того, щоб бити тих людей, які стоять проти влади. Ми про це знаємо не по наслужці, скажімо так, не з якихось там слухів, ми це все проходимо кожен день, щодня. Але хочу сказати інше. От дивіться ситуація. Насильство, якби є дія, має бути якась протидія, якщо на цю дію ніякої реакції жодної немає. Хочу сказати, от буквально не треба далеко ходити, вчорашній день мій. Як я провела вчорашній день? Вчора я старалася з ранку додзвонитися в Службу безпеки України. Там просто брали слухавку і клали її збоку. Ніхто не реагував. Я подзвонила на гарячу лінію. Мені сказали, ой, а зараз уже обідня перерва, і в обідню перерву ніхто слухавку не візьме. Після мого питання, це що, Україна в обідню перерву в небезпеці, я так розумію, тому що Служба безпеки обідає. Мені сказали, ну ніхто не візьме трубку, я приїхала до них. Приїхала по якій причині? Всі ми знаємо, на тому тижні, яке у нас було шоу з спецефектами від влади, коли взяли всіх оцих корупціонерів-податківців, які розікрали причетні до розкрадання 98 мільярдів гривень з казни нашої України з вами. І після цього на наступний день всіх благополучно відпустили, знаєте, як в рибалці там, ці спортивній. Так? І нами було, у нас є інсайдерська інформація в правоохоронних органах, з якої нам стало відомо про те, що людина Антипов, якого ми всі знаємо, взяли близько 4 мільйонів гривень на кишенькові витрати, при собі він їх тримав, коли його затримували. І ніхто не спитався, звідки в нього ці гроші, ну то друге питання. Його на наступний день випустили, так? Ми написали заяву про це, про те, що, от як нам стало відомо, у нього керівник служби податків і зборів так званої ЛНР, це його кум Бородін. І він останнім часом перетинав кордон і літав у Москву, ми всі розуміємо, для чого він собі готував плацдарм на окупованій території. Тому велика ймовірність того, що він покине територію підконтрольну Україні і буде вже там. Тому ми написали заяву Службу безпеки, так як він зв'язаний з незаконними злочинними групуваннями. Що я хочу сказати? Вчора я приїхала до них, задала питання. 26 числа була написана заява трьома організаціями, одна з яких є інформаційне бюро «Фактор», «Правим сектором» та іншими організаціями. І коли мені сказали, ну, чекайте письмової відповіді. Я говорю за стаття про сприяння тероризму, про що ви говорите, якої відповіді місяць чекати, він поїде звідси. Мені відповіли, що ні, так не буде. Ну, я там своїми методами, там, можливо, там,
емоційними, силовими, добилася того, до мене прийшов людина з слідчого відділу. Мені сказали, що вони ще розглядають. От я розумію, ви розумієте, що в чому ситуація на рахунок оцього фізичного насильства, уже з доброї сторони, скажімо так. От вони провокують нас, патріотів, на те, щоб ми самі робили їхню роботу. Щоб наші хлопці поїхали до цього корупціонера, обложили його блокадою і тримали його доти, доки не роздуплиться наша правоохоронна система. Дякую за ваш коментар. Я перепрошую, я ще одну секунду окремо хочу виділити ЛГБД, про яке там теж йде мова у вашому журналі. Я трошки припізнилася, розумію, що у вашій доповіді також. Що хочу сказати? Думка правого сектора, думка націоналістичних організацій, думка більшої переважності населення України така. Вибачте, може, за таке слово, але збочена меншість хоче диктувати умови нормальній більшості. Вибачте, будь ласка, але ми тут не будемо дозволяти мову ворожнечі. Я не говорю про це. Тут немає ворожнечі. Будь ласка, робіть, що хочете. Це є збочення, це є хвороба. Якщо хочуть ходити сексуальні меншинства парадом, то, будь ласка, нехай ходять і педофіли, і зоофіли, і всі остальні. Це так само. Говорити. Я вам щиро дякую. Я нікого не образила. Ви образили. Пані, я сказала думку більшої частини України. Ви збочинці, вибачте. Скажіть, будь ласка, чи є ще запитання? Я прокоментую, що права меншин і права людини саме існують для того, щоб захищати меншини, які не є в більшості. І тому, будь ласка, ми тут не дозволимо сіяти мову ворожнечі, і ми закликаємо правоохоронні органи уважно поставитися до всіх випадків нападів на ЛГБТ-активістів та ефективно їх розслідувати. Не тільки випадки нападів, але й погроз. У нас скоро буде в Києві Київ Прайд, буде марш рівності. І ми вважаємо, що напередодні маршу рівності надзвичайно важливо звернути увагу і розслідувати ефективно всі ті випадки і напади, які відбувалися раніше. Дякую. Будь ласка, наступні запитання, коментарі. Представляйтесь, будь ласка. Раз. Артем Ніколенко, Республіканський рух. Ну, власне, по ситуації. Рік назад на мене з моїм товаришем було вчинено напад з боку праворадикальних молодчиків, які, ну, нічого не досягши, спробували вкрасти речі, але теж не вийшло. Ну, на що нам було складено заяви кримінальні про кримінальне правопорушення. Реакції ніякої не було. Розслідування ніякого справи не відкривалося, розслідування також ніякого не було. На тому воно все так і залишилось. По сьогоднішній день нічого немає. Що хочу сказати, що там, ми там, на сьогодні маємо там, цілий ряд наступів на свободу слова, на свободу думки. Це звільнення або закриття ресурсу Євгенії Більченко, найбільше таємного блогера Ліганету. Це і репресії проти Руслана Кацапи, якого, до речі, завтра буде суд по справі, яка знову піднімається. Крім того, немає результатів розслідування по справі Олесі Бузини. Стосовно ситуації, хочу сказати, що свободна країна – це не там, де є диктат більшості, це там, де захищають меншість. І пані пішла вже, але так, якщо ми будуємо свободну країну, вільну країну, то ми маємо захищати і меншість, і вступатися за кожного з них, як за себе. Ну, ось все. Дякую, будь ласка, ще коментарі, запитання. Якщо запитань немає, то дякую наразі всім за увагу. І наші спікери, гості, вони тут присутні. Якщо у вас є до них персональні якісь запитання або уточнення, ми до ваших послуг. Дякуємо вам за увагу до цієї теми.